Доброго дня, шановні пані і панове. Ми продовжуємо, якщо не помиляюсь, 9-й місяць підряд обговорювати пенсійну реформу. І я можу сказати, що я в цілому вважаю, що це абсолютно правильний підхід. На початку я теж хотів дуже швидко прийняти рішення, тому що для мене воно здавалося б нібито абсолютно економічно зрозумілим. Але з другого боку, я бачу, що ми за цей час, за ці 8-9 місяців обговорення, значно покращили нашу спільну свідомість як суспільства всього, чого стосується, все, що стосується пенсійної системи. Що сьогодні я хотів би з вами обговорити? Я за останній час почув декілька таких зауважень чи якихось нарікань на той проект, на той законопроект, який підготував Кабінет міністрів. Я хотів би їх прокоментувати для того, щоб ми розставили, що називається, всі крапки над «і». Перше, що я хотів би обговорити і що я хотів би пояснити. Ми зустрічались з представниками фракції регіонів, де виникли деякі питання того, яким чином буде призначатися пенсія за новим порядком для військовослужбовців. І тут я хотів би визначити і сказати таке. Чітко ми прописали і в другий раз чітко прописали і ввели практично одну зміну для військових. Це стосувалося врахування вислугу років часу, коли навчаються військовослужбовці, коли навчались військовослужбовці, які навчалися в університетах, а не в військових вищих навчальних закладах. Хочу нагадати, що всі військові, які виходять на пенсію і навчалися в вищих навчальних закладах військових, з дня присяги їм цей стаж один до одного враховується в вислугу років, навчання враховується. Для тих, хто залишився служити в армії, але закінчував університет, не військовий, він буде в свій стаж час навчання враховувати як 6 місяців за кожний рік. І оцю норму ми чітко прописали. Що стосується разових виплат, вони залишаються такими ж, якими вони є зараз для військових. Якщо не помиляюсь, це 15 окладів. 15 окладів. Раз. Друге. Сьогодні військові, які залишаються після 20 років, після того часу, яким сьогодні є вислуга років, отримують за кожний рік 3% надбавки. Це залишається і зараз. Тобто, якщо ми збільшимо вислугу років до 25, то, не дивлячись на це, 20 років є, і за кожний рік 3% буде збільшуватись пенсія. Далі. Чітко прописана і залишається норма, що той військовий, який після служби іде працювати, отримує свою військову пенсію і отримує одночасно заробітну плату. Також ми змінили норму, що вислугу років ми з 5 збільшили до 10 років збільшення. Тобто 20 переходить на 25, радянська норма, але це збільшення буде відбуватися не в рік, по року за один рік, а буде збільшуватись на 6 місяців в рік. І обмеження одне, яке ми ввели, це максимальна пенсія військового, це було визначено ще в першому варіанті, зменшувалась з 90% окладу до 80%. Хочу нагадати, що в середньому, чи надати таку інформацію, якої до цього часу не було, в середньому в рік ми призначаємо 22 тисячі пенсій військовим. Отримують от по цієї нормі максимальної, це вищий
військовий склад отримує приблизно 400 людей по року. Тобто оці 400 людей не будуть отримувати 90% від свого окладу, а будуть отримувати 80% окладу. Оце все, що стосується військових. Друге питання. Обмеження максимальних пенсій неконституційне і тих, які пенсії вже були призначені. Ще раз хочу декілька цифр назвати, щоб всі теж розуміли, кого це стосується. Сьогодні таких пенсій 14 412 осіб. Це пенсії, які вище 7 640 гривень. 7 640 гривень – це 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних. Це та нова норма, яку ми пропонуємо. Що дає бюджету, якщо ми обмежимо бюджету пенсійного фонду, якщо ми обмежимо цю пенсію для тих людей, кому вона вже була призначена? В середньому по року на 2012 рік це 328 мільйонів гривень. 328 мільйонів гривень. Знаю, і вчора був у Верховній Раді, звертаються депутати, говорять, що це може призвести до того, що будуть звернення до Конституційного суду, це може призвести до того, що президент може не підписати закон, в якому розміщена і з'явилася неконституційна норма, тому що Конституційний суд давав чіткі пояснення по цьому питанню. Можу сказати так, що нами рухають оті зустрічі, які ми проводили з людьми. На кожної зустрічі більше говорилося про максимальні пенсії, ніж про підвищення пенсійного віку. Людей це ображає, тому ця норма з'явилася. Але я хочу сказати, якщо це стане перепоною для того, щоб закон приймався в цілому, я переконаний, що Кабінет міністрів буде готовий піти на компроміс для того, щоб така норма була вилучена між першим і другим читанням. Третя позиція. Збільшений розмір пенсії жінкам на 2,5% за кожні півроку буде платитися тільки до 60 років. Були такі зауваження з боку опозиції. Я хочу сказати, що це не так. Дійсно, за кожні півроку жінкам, якщо буде прийнято рішення про підвищення пенсійного стажу, ми даємо компенсацію 2,5%. Хто буде працювати довше на рік – 5%. Хто буде довше в кінці кінців на 5 років – це буде 25%. І це призначається жінкам всім назавжди. Тобто один раз призначили, і ці жінки будуть завжди отримувати пенсію з такою надбавкою. Далі, чув таке зауваження, яке хотів би прокоментувати. Пенсії військовим пенсіонерам не будуть виплачуватись до 60-річного віку. Абсолютно незрозуміло, чому говорив один з народних депутатів з опозиції про таку норму. Ні в якому разі. Якщо візьмемо військового, 18 років присягу прийняв, 25 років, 43 роки військовий має право виходу на пенсію. Якщо це буде військовий, який закінчував університет, не військовий, добавте ще 2,5 роки максимально. Тобто 43 чи 45,5 військовий має право виходу на пенсію. Все, ніяких обмежень до 60, зразу же він отримує повну свою пенсію і може влаштовуватись на роботу, і під час такої цивільної вже роботи буде отримувати і пенсію, і заробітну платню. І більше всього розмов у нас йшлося про те, щоб чітко сказати, а що отримає проста людина після того, коли ми приймемо відповідні рішення. Я для цього хотів би поставив дошку спеціально, для того, щоб ми розібралися. Я вибачаюся, але тут достатньо складне. Все, що стосується пенсійної реформи, це достатньо складні такі розрахунки. Тому мені прийдеться дещо пописати, але я хотів би, щоб ви уважно це послухали, тому що це потрібно, щоб люди знали, що в кінці кінців ми отримаємо. Там є? Да, все. Спочатку хотів би, щоб ми чітко прописали формулу, по якої пенсія призначається в Україні. Чітка формула. Якщо взяти пенсію,
вона дорівнюється. Береться середня коефіцієнт заробітної плати. Коефіцієнт заробітної плати множиться на середню заробітну плату, множиться на стаж і множиться на коефіцієнт 1,35. Стаж в роках конкретної людини. Що таке коефіцієнт заробітної плати? По нинішньому законодавству ми беремо 5 років до 2000 року і все, що стосується після 2000 року. Береться заробітна плата людини кожного місяця. Береться після цього, береться середня заробітна плата кожного місяця і виводиться коефіцієнт співвідношення заробітної плати людини до заробітної плати в середньому по країні. Після цього це все складається разом і ділиться на кількість місяців. І людина отримує певний коефіцієнт. Середня заробітна плата. Середню заробітну плату, виходячи з того, що сплачує, виводить кожен місяць пенсійний фонд. З тих конкретних пенсій, які сплачуються. Стаж – це в роках рахували. І коефіцієнт 1,35, який встановлює Кабінет міністрів за своїм власним бажанням. Тепер ми обчислили пенсію. Ми бачимо тут дві константи, а є позиції, які змінюються. Що змінюється? Середня заробітна плата. Коли вона зростає, вчитель, заробітна плата його постійно зростає. Лікар, заробітна плата постійно зростає. І тому людина, яка працювала вчителем, яка мала 40 років вислуги, яка була при таких же навантаженнях, що називається, вийшла на пенсію 10 років, вона отримує сьогодні, чи той вчитель, який виходить от сьогодні, різна заробітна плата, у них різні пенсії. Що робить законодавець? Законодавець каже, робіть осучаснення. Що таке осучаснення? Ми беремо і показник по середній заробітній платі, беремо не тоді, коли людина вийшла на пенсію, тому що тоді вона була маленькою, а ми беремо і поставляємо те, скажімо, от останній раз ми робили в 2008 році таке осучаснення і поставили середню заробітну плату по 2006 року. І всім зразу же перерахували. В цю формулу поставили не ту середню заробітну плату, яку люди мали, а взяли середню заробітну плату, яку ми поставили в 2006 році. І це зразу змінило пенсії для всіх. От таке осучаснення ми повинні були б робити практично, якщо б була можливість у нас кожен рік. Що сьогодні по законодавству у нас передбачається? Що таке осучаснення ми можемо робити кожен рік, але ми закладаємо коефіцієнт від 20% до 100%. Безумовно, це витрати кожен рік. І безумовно, кожен рік практично ми робимо 20%. Зросла заробітна плата на 20%. Ми беремо 20% від цього зростання, тобто беремо 4%, і оці 4% збільшуємо людині середню заробітну плату в її формулі. І кожній людині перераховує пенсійний фонд, проводить надзвичайно велику роботу. Що нам потрібно було би до кінця зрозуміти? Коли останнє осучаснення в 2008 році ми робили, то в 2008 році ми взяли цей показник середньої заробітної плати 928 гривень. Ми порахували, що для того, щоб провести осучаснення чергове, скажімо, і взяти 2007 рік, уже от сюди поставити в показник, нам потрібно поставити буде середню заробітну плату вже 1197 гривень 91 копійка, яка була по цьому року, і витрати на це нам потрібно 13 мільярдів 400 мільйонів гривень. Якщо взяти 2008 рік, заробітна плата вже збільшується середня по країні і складає 1573 гривні, нам потрібно на це 38 мільярдів 700 мільйонів гривень. А ми з вами маємо дефіцит бюджету пенсійного фонду. Ми не то, що не можемо підійти от до цього осучаснення і знайти оці 13 мільярдів 400 для того, щоб зробити наступний крок. І щоб підняти пенсії всім пенсіонерам, які виходили на пенсію, скажімо, 15-20 років тому, тому що у них сьогодні мізерні пенсії. Для того, щоб зразу вивести вчителя, який мав один і той же стаж,
конкретно вийти на той же рівень, який отримує пенсії, який отримує сьогоднішній вчитель, ми цього зробити не можемо, тому що для цього потрібно от подолати цю проблему дефіциту пенсійного фонду. Тепер, якщо взяти конкретно, от ми взяли, дивлячись на цю формулу, ми взяли конкретну жінку, яка має 40 років стажу, оцей рік 40 років стажу, плюс індивідуальний коефіцієнт 1,6, оцей заробітна плата 1,6. Тобто у неї в середньому був 1,6 коефіцієнт по відношенню до середньої заробітної плати по країні. Що вона сьогодні має? Вона сьогодні має після осучаснення 2006 року 955 гривень. Якщо б ми вклали і змінили оцей показник середньої заробітної плати по 2007 року, я сказав, що там ми мали 928 гривень, тут 1197, то зарплата була б, зросла б з 905, пенсія зросла б з 955 гривень до 1111 гривень. А якщо б ми взяли конкретно 2008 рік і збільшили на середню заробітну плату оцей показник по країні, то вона могла отримувати 1436 гривень. Тобто, якщо подивитися, 955, 1111, 1436. Є за що повоювати. Цифри значно значні. Ось за що йде, в принципі, конкретна така боротьба під час прийняття пенсійної реформи. Ми не маємо права залишити оцих пенсіонерів, які кожен рік, коли зростає практично у всіх пенсіонерів нових на 100% зростає їх пенсія, їм покращують пенсію тільки на 20%. Тобто кожен рік людина 80% оцього зростання вона втрачає, втрачає, втрачає і втрачає. По відношенню до тих же людей, які сплачували стільки же в соціальний фонд, стільки же працювали, отримували заробітну плату і вносили це, і мають таку ж вислугу років. Тому ось що конкретно ми можемо надати. Дякую, бачите. Дякуємо, шановні колеги. Будь ласка, ваші запитання. Канал АСІТІВІ, будь ласка. Оце осучаснення, якщо пройде пенсійна реформа, коли ви його зможете зробити? Практично це буде вирішувати, я можу сказати, уряд і Верховна Рада. Чому? Тому що, я хочу нагадати, 2010 рік, 2009, давайте візьмемо, 30 мільярдів дефіцит бюджету. 2010, 34 мільярди. 2011, 17,800 мільярдів. Я можу сказати, що якщо б не було такого навантаження по зовнішнім і внутрішнім боргам, яке країна накопичила, можливо, якщо б не було додаткових витрат по Євро-2012, які з часом окупляться, я переконаний, що це потрібно робити, і це добре, що ми завоювали право на Євро-2012, ми б могли сказати, що давайте виділимо ту ж підтримку бюджетну з бюджету країни до пенсійного фонду і проведемо осучаснення, яке буде нам коштувати 13 мільярдів. Я вважаю, що якщо ми приймемо пенсійну реформу, ми можемо уже в 2012 році, в 2012 році чітко обдумати це питання. І я би ініціював внесення такого питання уже в 2012-му. Чому? Тому що, перше, у нас зменшуються зовнішні виплати, і у нас зменшуються виплати по Євро-2012. А економіка зростає. Ми бачимо, що економіка зростає, це означає, що буде зростати бюджет. Куди направити в першу чергу ті гроші, які ми отримаємо? Направити в першу чергу на підтримку самих бідних. Хто самий бідний? Де основна проблема у нас сьогодні по бідності? В першу чергу це пенсіонери. Які пенсіонери? Я можу сказати, навіть не ті, яким призначаємо пенсію зараз, а от тим, яким ми роками не проводимо це осучаснення. Тому я вважаю, це можна робити в 2012 році.